the power and excitement of Nintendo right in the palm of your hand. Introducing Game Boy. It's portable. Починаючи з середини 80-х і аж до 6-го покоління консолей, Nintendo міцно тримала ринок портативних ігрових девайсів за горлянкою. Звісно ж, це не значить, що ніхто не намагався відкусити собі його шматок. Навпаки, конкуренти постійно намагались довести потенційним покупцям, що їхній хендхелд кращий за цей ваш Game Boy. Atari Lynx ще у 79-му мав кольоровий дисплей, а Sega Game Gear, випущений у розпал консольних війн, був по суті маленькою мастер-систем у твоїй кишені. Втім, навіть такому гіганту як Sega з її громадною бібліотекою тайтлів не вдалося сильно вплинути на тотальну домінацію маленької цеглини, екран якої видавав 4 відтінки сірого. Так пройшли 90-ті та початок нульових. Nintendo випустила Game Boy Color, а пізніше Game Boy Advance, без жодної значної конкуренції. У 2004-му цю монополію знищила Sony. And now, ladies and gentlemen, please welcome the latest addition to the PlayStation family. PlayStation Portable пропонувала стильний дизайн, панківську естетику, не бачене на ті часи залізо як для портативки і цілу купу крутецьких ігор, які лише трошки програвали домашнім консолям того часу. Об'єктивно, PSP не дотягнуло до свого конкуренту у вигляді Nintendo DS, однак все ще продалась вражаючими 80 мільйонами копій. На PSP вийшли спін-оффи GTA та God of War та гора крутої японщини, серед якої були прекрасна Жанна Дарк та ціла ексклюзивна Kingdom Hearts. Це був неймовірний успіх, після якого здавалося, що Sony міцно зайняла свою нішу на ринку. Усім було зрозуміло, що компанія захоче цей успіх повторити. Перші чутки про наступницю PSP почали ходити ще у 2009-му, однак повноцінного анонсу довелось чекати ще 2 роки. Next Generation Portable. Саме під такою кодовою назвою була вперше анонсована майбутня консоль у січні 2011-го. Портативка мала за собою прекрасний 5-дюймовий сенсорний OLED-дисплей, 2 аналогових стіки, тоді як у PSP був усього один, та ігри, які виглядали так, мов у цьому маленькому пристрої живе повноцінне залізо PS3. Тож, що могло піти не так? Сьогодні Vita – це консоль, яку на вторинному ринку віддають дорожче за Switch Lite. Консоль, яку самі Sony закинули через пару років після виходу, а сторонні видавці і того швидше. Великих AAA ігор, які були фішкою PSP, тут можна по пальцях перерахувати. Точніше як, вони були, звісно, але тільки у перші пару років життя Vita. Після чого на заході вона стала таким собі дорогучим кіндлом для інді-тайтлів. У Японії ж великі ігри виходили аж до 2018-го. Однак навіть там, де на інших платформах вони виходили в тому числі англійською, на Віті в них іноді можна було пограти виключно японською. Так сталося, наприклад, з Catherine Full Body. Самі ж Sony приблизно до 2013-го позиціонували Віту більше як супутній девайс до PS4, аніж як самодостатній пристрій. А ще тут багато дивних гіміків, які використовуються буквально у парі проєктів. А ще я все одно обожнюю цей девайс. Про покупку Vita я мріяв давно. Вперше я побачив її у однокласника році в 2012-му. Але тільки роками пізніше, коли я по-справжньому захопився відеоіграми та консолями зокрема, я забажав отримати її собі. Це бажання і моя любов до цієї консолі загалом – це щось на межі раціонального. Мене завжди тягнуло до ігрових систем, які отримали менше любові, ніж на те заслуговували. Можливо, тому що мене мама не любила. Колись я всерйоз розглядав покупку Wii U, а ще з 13 років пускаю слюні на Dreamcast. Мене приманює той дивний трагізм, який ховається за цими шматками пластику та історіях, які вони в собі несуть. Я не ставлю за мету довести, що саме тобі треба кинути все справи, відкрити OLX і купити PS Vita. Тому що в таких речах не треба переконувати. Якщо тобі цікавить це пристрій або будь-яка інша покупка, то ти знайдеш 1000 виправдань, чому треба витратити на неї свої кровно зароблені. Якщо ж вона тебе не цікавить, то тут і думати нічого. Саме тому мене дещо дратують клікбейтні заголовки штибу «Чи актуальна Vita у році бога нашого у 2026-му». Як і з будь-яким ретро-девайсом, об'єктивно це досить застаріла штуковина, яку варто купувати лише з чітким усвідомленням, що ти робиш і навіщо воно тобі треба. Це в жодному разі не значить, що Vita – це марна покупка. Просто перед цим наполегливо раджу провести власний ресерч. Що ж я хочу, то це нарешті передати свою любов до цього боком забутого пристрою. Розказати, як фанати не дають цій справді крутій та недооціненій консолі остаточно померти, та як до цього дотичні наші співвітчизники. Tell me why you did it. Every dream
Почнемо з того, що Vita просто дуже класна. Мені подобається, як вона лежить в руках. Консолька помітно більше за PSP, але все ще достатньо компактна у зрівнянні з сучасними портативками. Вона зовсім легенька і поміщається у будь-яку сумку. Що мені в цій консолі ніколи не заходило, то це динаміки. Не знаю, чи це проблема конкретно моєї Vita, чи усіх фаток загалом, але що на PSP, що на 3DS, звучання мені подобається в рази більше. Vita без наушників звучить плоско і трохи хрипить, в той час як 3DS видає більш чистий та об'ємний звук. Враження таке, що консоль була надто дорогою у виробництві, і Sony вирішили на цьому зекономити. Мене також ганяє в ступор існування задньої сенсорної панелі. З ігор, які використовують її наповну, я навмання згадаю хіба що Tearaway. Деякі тайтли використовують цей тачпад замість фізичних кнопок L2 та R2, яких у Vita нема, а більшість ігор ігнорують його існування взагалі. Однак ці недоліки це не ті речі, на які ти звертаєш увагу. Тим паче, що головне для будь-якої консолі це, звісно, ігри. То у що ж на цій красі можна пограти? Головним систем-селером для мене свого часу стала Gravity Rush. Зацікавився я цією грою, коли вперше побачив геймплей. Підкупила фішка з керуванням гравітацією за допомогою ігроскопу. А потім я почув трек Pleasure Quarter і остаточно закохався. Він джазовий і дуже фановий. Така ж історія у мене колись склалася з Calling з The World Ends, заради якої я купив Nintendo DS. Gravity Rush заворожувала своїм селшейдинговим арт-стилем, концепцією та музикою, але пограти в неї у мене вийшло лише через рік після того, як я нарешті купив консоль. І, на жаль, враження від неї тоді лишились змішані. Керувати персонажем приємно і спочатку бійки приносять деяке задоволення, однак під кінець доводиться пересилювати себе, щоб добити чергову хвилю ворогів. Все тому, що всі вони, за винятком кількох босів, виглядають майже однаково, як великий згусток незрозумілої чорної маси на ніжках, із однією або декількома слабкими точками у вигляді червоних куль. Таке одноманіття швидко набридає, а в останній чверті гри цих істот це просто забагато, і ти фізично втомлюєшся розчищати їх хвиля за хвилею. Тут є прикольне, вертикальне, розбите на 4 райони місто, у якому нема чого робити. Усі активності поза сюжетними квестами зводяться до кубки челенджів кшталту «Вбий якнайбільше ворогів за певний час», діалогів з плоскими NPC та колекціонування розкиданої тут і там валюти для апгрейду здібностей Кет. Останнє, як не дивно, навіть затягує. Є певний шарм у тому, щоб безцільно вештатись по місту, заглядаючи в найбільш неочевидні його куточки у пошуках кристалів. Це в жодному разі непогана гра, просто очікував я значно більшого. Її дуже люблять у спільноті PS Vita, але схоже, що я просто не побачив у ній того, що побачили інші. А от з чим у мене відносини склались, то це з чарівною Persona 4 Golden. Я дуже ніжно люблю цю гру. За відчуття маленького міста, яке нагадувало про мій рідний Херсон, за музику, за персонажів. Мені зазвичай складно вливатись в JRPG, але Persona підкупає сеттингом. Я рідко переношу традиційну японську фентезіатину, а також балансом між бойовкою та особистими історіями героїв. Це одна з ігор, які залишаться зі мною не завжди. Про такі штуки складно говорити. З великих тайтлів також варто виділити Killzone Mercenary. В принципі, це найкращий шутер від першої особи на консолі. Гру обсмоктують зі всіх боків у кожному відео про PS Vita, однак на що звертають менше уваги, так це на те, що в неї досі можна пограти в онлайні. Я не великий фанат мультиплеєрних шутанів, тим паче консольних, однак тут мене свого часу затягнуло. Тут є досить просторні та візуально різноманітні мапи з хорошою вертикальністю, кожна зі своїми гімміками, штабу бочок, які можна підірвати, чи тросів для швидкого переміщення. Непогане відчуття від стрільби та короткі динамічні матчі по 10 хвилин. Дуже хороша штука. Офіційні серваки закриті ще з 22-го року, але через 3 роки після цього запустився фанатський приватний сервер, для гри на якому треба завантажити плагін. Людей там достатньо, щоб не чекати матчі по 3 години, але для пошуку гравців краще зайти на Discord сервер Vita Forever. Там же є гайд по установці плагіну. На Vita виходило доволі багато портів з PS2 перемінної якості. Трилогія Sly Cooper працює без нарікання, от перший Jack and Dexter залученою 20 FPS. За допомогою плагіна Vita Graphics Configurator феписи можна підняти до 30, але на оригінальній консолі гра все одно йшла у стабільних 60. Неприємно.
Ідеологія God of War працює у 30 кадрах на секунду. Цілком собі грабельно, однак знов-таки на PS2 вона грається значно плавніше. Metal Gear та Final Fantasy 10 не пробував, але з того, що чув, порти цілком собі достойні. Взагалі, якщо поритись, то знайти у що пограти на Віті не складе проблеми. Після того, як Sony відмовились від випуску великих AAA-проєктів, компанія зробила ставку на інді-розробників. Кожній команді, що бажала випускати ігри на PS4, також пропонували зробити порт на Віту, і багато хто погоджувався. Таким чином, на консольці можна пограти у купу відмінного інді. Фактично можна ткнути пальцем у будь-який гучний інді-реліз 2011 по 2018, і з дуже великою ймовірністю у нього можна пограти на Віті. Від Bastion до Undertale та від Hotline Miami до Iconoclasts. Прихованою перлиною для мене став Deadbolt. Атмосферний та челенджевий селс-екшен від творців Risk of Rain. Все ніяк не дійдуть руки його перепройти. Але також цікаво копатись у хомбрю розробках для цієї консолі, і перш ніж перейти до них, пропоную влаштувати невеликий історичний екскурс. Перші експлойти у системі Vita були знайдені ентузіастами ще у 2012-му. Однак тільки у 2016-му, коли програміст на ім'я Ethan Lu випустив експлойт ядра консолі під назвою Henkaku, взлом став по-справжньому легким та поширеним. На той момент взлом консолі був можливий тільки для версії прошивки 3.60. Вже з релізом версії 3.61 оригінальна команда хакерів відійшла від справ. Тоді проєкт підхопив програміст на ім'я Енді Нгуєн, більш відомий під нікнеймом The Flow. Він знайшов вразливості у новіших версіях прошивки, що дало можливість запускати сторонній софт і на них також. The Flow загалом дуже відомий у спільноті Vita. Це чувак, який розробив емулятор PSP під назвою Adrenaline, менеджер файлів VitaShell, утиліту Modoro, яка надає можливість даунгрейдити версію системи для встановлення кастомної прошивки, та купу іншого корисного софту. А пізніше він також випустив Piun, як це читається? Експлойт для PS4. Завдяки трудам таких чуваків, як Ethan Lu та The Flow, сьогодні PS Vita ламається буквально за півгодини, і для цього навіть не треба підключати консоль до компа. Необхідно просто з вбудованого браузера зайти на сайт Jailbreak PSP 2Dev і дотримуватись інструкцій. Наступним кроком після прошивки консолі буде ознайомитись із сайтом VitaDB та YouTube каналом ZealOusChuck. VitaDB – це проєкт італійського модера з нікнеймом Ріна Катаманде, де можна знайти більшу частину хомбрю проєктів, які можуть тебе зацікавити, від ігор до іншого софту. Сам Ріна Катаманде є широко відомим у спільноті хакером, який сам портував на Віту купу ігор. Можна сказати, що вся сучасна сцена хомбрю для цієї консолі тримається на ньому особисто. ZealOusChuck, у свою чергу, це ютубер, який кілька разів на місяць випускає огляди хомбрю розробок для Віти та інших консолей. Якщо ти вирішиш заглибити цю тему фанатського софту для цієї платформи, то його відоси це дуже хороший старт. Грубо кажучи, фанатські порти можна поділити на три великі групи: порти з ПК, Android та рекомпіляції ігор з інших консолей. В основному з Nintendo 64, але не так давно, наприклад, вийшов порт Animal Crossing з GameCube. На тему рекомпіляції хоч цілий окремий відос записує, але головне, що треба знати, таким чином на Віті можна нативно і без симуляторів запустити Super Mario 64, The Legend of Zelda Ocarina of Time, Perfect Dark та низку інших класичних тайтлів. ПК-порти, у свою чергу, частіше за все базуються на open-source проєктах, штибу Arx Libertatis для Arx Fatalis, OpenMV для Morrowind або Fallout Community Edition. І звісно ж для цих хомбрю ми використовуємо виключно ліцензійні версії ігор. От купив я дисочок, вставив у свій комп'ютер, скопіював файли і перекинув їх на Віту. Тільки я вам ці ліцензійні ігри не покажу. Але найбільше хомбрю портів існує саме з Android. Переважно це не нативні порти, а обгортки над APK файлом, які працюють через так званий SO Loader. Далеко не кожну гру можна портувати. Так як Vita це 32-бітна система, то ігри, написані для 64-бітної архітектури, портувати фізично нереально. Також вилітають ігри, написані на Java або Kotlin, і Unity підтримується з обмеженнями. Хомбрю сцена досі активно розвивається. Тривалий час, наприклад, не підтримувалися Android ігри, що використовують FMod Studio, такі як Into the Breach або Geometry Dash. Не так давно це змінилось, і у той же Into the Breach можна пограти на Віті. Почувається гра себе тут дуже добре. Вона ідеально вписується у портативний формат та йде у стабільних 60 кадрах. Ця маленька консоль дала друге життя багатьом іграм з Android, які були видалені з офіційних магазинів, і пограти в які на сучасних системах це той ще геморой. Таким іграм як Dead Space Mobile, Mass Effect Infiltrator або Call of Duty Black Ops Zombies. З багатьма такими портами, щоправда, є проблема. Вони потребують дуже специфічної версії гри, яку зазвичай доволі складно відкопати в інтернеті. Як правило, у старих постах на Reddit дають биті посилання на Google Drive, які не актуальні вже як пару років. Я вже не згадаю, як саме мені вдалося знайти необхідні файли
моди для Dead Space Mobile, тому я завантажу їх і скину посилання в своєму телеграм-каналі. До речі, працюючи над цим текстом, я дізнався, що автор декількох з перерахованих портів це українець на нікнейм Глінтвейн, так ще й теж херсонець, як і я сам. Було дуже неочікувано і приємно дізнатися, що наші слоняри зробили такий внесок у цю спільноту та ігрову презервацію загалом. Він також допомагав розробнику Лінати з проєктом Вітогляд, українською локалізацією системи та системних застосунків для Віти, що теж мега круто, як на мене. На цей проєкт, а також на їхній Discord-сервер, присвячений PS Vita та PS3, я теж залишу посилання в описі. Також Лінат портував на Віту декілька українізаторів ігор, зокрема для Stardew Valley, Undertale та Hotline Miami. До речі, у Глінтвейна мені навіть вдалося взяти невелике інтерв'ю і задати декілька питань про хомбрю розробку. Спершу загальне питання. Я так зрозумів, що в більшості випадків порти з Android на Vita це не нативні порти, а обгортки англійського Wrappers. От мені було цікаво, як це працює і як процес портування виглядає загалом. Це дуже цікава річ, насправді. Вона сталася так, що Енді Нгуєн, я не впевнений, як це прізвище треба говорити правильно, але The Flow. Він дуже хотів пограти в GTA San Andreas на Віті. Він шукав різні можливості, як це можна зробити. В якийсь момент він зрозумів, існує порт на Android. Android працює, ще на той момент більшість девайсів працювала на ARM v7. Тобто такій самій архітектурі процесорній, як і Vita. Що це означає? Це означає, що фактично на найнижчому рівні, на рівні машинного коду, це рівно те ж саме. Тобто сам по собі процесор Vita в стані запускати код, скомпільований для Android. Проблема тільки в тому, що на Vita не Android. На Vita своя власна операційна система, і це означає, що хоч процесор і здатний, але йому нема куди перенаправити всі ці системні функції, там, як звертатися до графічної карти, як звертатися до тачскріну, звуку і так далі тому подібне. Тому, перш за все, він написав так званий SoulLoader. Це просто така штука, яка брала цей скомпільований для Android код і підгружала його у потрібні місця в оперативній пам'яті Vita, так, щоб операційна система розуміла, що саме це треба пробувати запускати. Повну версію інтерв'ю я викладу на цьому каналі через пару днів після публікації цього відео. Я великий фанат Dead Space і пригадую, що грав у мобільну гру ще на своєму старенькому Meizu M6 Note, але то давно і неправда. Пройшов я гру саме на Віті, і вона доставила мені масу задоволення, хоча не обійшлось без багів. Достойне доповнення до серії, та як самостійна гра тримається цілком собі на рівні. Проходиться за кілька годин, що для проєкту такого формату доволі непогано. Віта прожила усього декілька років, що все ще більше, ніж прожив Крило Стрімоусов на посаді гауляйтера Херсонщини, але дуже мало як для ігрової платформи. Коли я дивлюсь на список того, що могло, але так і не вийшло на Віто, то у мене серце кров'ю обливається. Ми могли отримати Bloodstained, The Banner Saga, Hyper Light Drifter та цілий ексклюзивний спін-офф BioShock, і це навіть не 10-та частина усієї годноти. Скоріш за все, у розробці на Віту була ще купа проєктів, які були б скасовані задовго до анонсу. Якби ж тільки Sony підтримували її ще принаймні пару років. Однак PlayStation Vita – це не історія провалу. Це історія великої фанатської любові людей, яким ця консоль була небайдужа, які про неї не забули, врятували її з безодні та й по сьогодні розробляють для неї ігри. Це прекрасно і це надихає. Дуже дякую тобі за перегляд і сподіваюся, що моє бурмотіння було тобі цікавим. Поки що не знаю, коли вдасться зустрітись наступного разу, але постараюсь сильно не зникати. Не забувай робити зарядку вранці та донатити на Збройні Сили. І до зустрічі!